5 років назад мені чоловік подарував оцю троянду. Дуже гарна, ніжна кімнатна троянда. І вона у мене зачахала в горщику, тому що їй некомфортно було. В неї співала їй то, не коли лату, ще щось там, то їй не сонячно, то їй некомфортно. І висадила я її в ґрунт, так як я грядкою займаюся вже 5 років, тому я її одразу і висадила, було місце. Зразу так же, щоб мені було видно. І позавчора прийшла хуліганка і хотіла вкрать. Получається, хотіла вкрать моє щастя, да, дуля тобі? Я загризу за своє щастя. Понятно? Вот така сила повинна бути у ваших відносинах, що навіть кущ троянди не можуть витягти. Заводьте свої грядки, заводьте свої міцні сімейні стосунки, і буде вам щастя. І не треба заритися на чуже. Як ми її будемо реанімувати? Пообрізаємо це все, тому що, щоб вона не тратила силки, і візьмемо ось такі добрива і посипемо просто, і поб'ємо там відповідно і так далі. І вона гарненько буде рости і тикне дульку тому, хто прийде ще раз її рвати. Бажаєте замовити мої рослини, гейхери по 50 гривень, пишіть мені в особисті повідомлення, як вам історія, напишіть свою історію якусь.